І вранці прокинувся від ракет, прильоти ракет. Про початок повномасштабного вторгнення розповідає 39-річний Володимир Заграй зі Старокостянтинова. 7 квітня, каже, пішов добровольцем на фронт. Попросився іменно в бойову частину. Це 36-й окремий стрілецький батальйон, степові вовки. Зараз він в складі 61-ї бригади. Після місяця, скажімо так, злагодження, наш підрозділ поїхав на Сумщину на той момент, так як була загроза танкового прориву. Так як вони вже від Києва відвели війська і перекидали на Донецьк і на ці харківські Сумщини. У серпні 2022-го, говорить, їх підрозділ обороняв населений пункт Піски на Донеччині. Перше бойове зіткнення, це було наче в кіно, ну, не передати емоції, просто зашкалювали. На той момент контролювалась вулиця остання. І ми туди заходили вночі в пішому порядку, так як прострілювалося. В них на той момент були дії відпрацьовані таким чином, що, наприклад, в 6-й годині, коли сходить сонце, починає інтенсивно працювати артилерія. Артилерія працює до обіду, і після 2-3 години штурмові групи виявляли наші точки і намагалися штурмувати. Оборону тримали у напіврозвалених будинках, говорить воїн. Якщо є підвал, там можна якось ще триматися. Тобто по 2 чоловіка, 3 там сиділи в будинку, наприклад, інша група відпочивала. Пригадую штурм на сусідню позицію, що була за кількасот метрів. Там в них був стрілецький бій, і там все було. І пулемети, і автомати, і РПГ стріляли. Коли вони не могли нічого зробити, вони просто впиралися, хлопці давали їм відсіч. Виїхав танк і почав, скажімо так, прицілюватись. Перший ліг біля нашого будинку, я так запам'ятав це після прильоту, чорний дим, такий чорний, сірий, такий запах, ну, ти його не спутаєш ні з чим. Далі 3 влучні постріли по тому ж підрозділу. Пам'ятаю, дивлюся в вікно і чорний клубок диму. Він так розсіявся через там хвилина-дві, я думаю, напевне хлопців там заживо похоронили. Я бачу, вибігають хлопці з собакою. Ну таке в кіно тільки є, в них німецький овчар молодий був. Доводилося воювати і проти російських десантників, і вагнерівців. Там і Ахмат були також, ну так казали, я не знаю, то, ну точно десантники 100%, бо хлопці пересікалися там, брали і полонених. Ми приїхали на позицію, нам дали браунінг, вибрали собі точку, з якої можна було прицільно вести вогонь. Передавали в рацію, хлопці, ховайтеся, і ми просто там скосили посадки. Ми просто після боїв мусили лопатою відгрібати гільзи. Жили одним днем, говорить Володимир, тож вирішив до сина записати звернення. Я не знав, чи ми з ним зустрінемося, чи ні. Так хоч буде пам'ять, ну, зможе зі мною, зміг би поговорити. У боях на харківському напрямку отримав контузію, говорить воїн. Через захворювання серця у грудні 2023-го його перевели до Старокостянтинівського районного центру комплектування. Там Володимир Заграй проходить службу і мріє, розповідає, побудувати невеличку базу відпочинку для побратимів. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.